Під ворожим вогнем вкотре опинилися житлові квартали. В Авдіївці зруйновано кілька будинків. Ні на день не вщухає стрілянина у Пісках поблизу Донецького аеропорту. Позиції військових та окупантів там розділяють сотні метрів. Репортаж з околиць окупованого Донецька далі. Це передові позиції на Авдіївському плацдармі, у безлюдному та розбитому селищі Піски. Поки ми тут працюємо, гримлять вибухи в районі промком. Противник поводиться агресивно і доволі активно, кажуть військові. Ініціатива їхня, вони постійно її нав'язують нам, іменно з крупнокаліберного пулемета. Простріли постійні, случаї, навіть якщо ми намагаємося щось іменно зробити в плані, ну, отзеркалить, то вже вони підключають і тяжелі. Тобто і міномети, і беха. Лінія фронту тут досить ламана, прив'язана до ландшафту і будівель, які слугують природними укриттями і вогневими точками. Метра, може, 3-2 до голови прилітають тут, де ми зараз стоїмо. Може, до кілометра там. Тут вони до 600 метрів, до 400. Утім, буває, що диверсійні групи підходять і ближче. Нас ведуть до місця, куди бойовики підбираються, вистрілюють із гранатомета і відходять. Тут дистанція вогневого контакту буває менш ніж 100 метрів. От, от і от. Вот это все полностью, мы сейчас в данный момент находимся в радиусе по поражения РП. Сейчас в данный момент может в любой момент и прилететь. Так что тут не знаю. То близко. А іноді хаотичні обстріли бойовиків перетворюються на планові атаки Пісків з важкого озброєння. Останнім часом вони почастішали. Бій був ізначально з крупнокаліберних пулеметів, вони почали по нас працювати. А потім, буквально спустя годину, вони почали застосовувати вже більш важку зброю, тобто міномети, 83, в основному так. Розриви, тобто всі десь далі, либо недоліт, тобто, ну, щоб точно бити, то вони ще не б'ють. Точно, щоб количество сказати, я не можу, ну, приблизно більше двох десятків. Під вогонь бойовиків потрапили й мирні жителі. Кілька вулиць Старої Авдіївки опинилися під вогнем гранатометів і мінометів. Осколками пошкодило дахи будинків. Обійшлося без жертв. Що-то над головою як тріснуть, як це саме. В общем, я жив во двор, в дом. А в домі там і більше я не виходила. Звук був такий гудящий, тріск. Інна Томіна, Руслан Сміщук, Вадим Ривун, Євген Малярчук. Новини телеканал «Інтер».